з найуспішніших гонщиків свого часу. Це нелегко. Треба докласти багато зусиль, але я хочу колись сказати, що зробив все, що міг. Більше ніж перемогти в перегонах, я хочу залишитися легендою, навіть коли перестану їздити. Потужний Грейв Діггер та моторний Сузукі RMZ450 мають найкращих пілотів. Ці види мотоспорту дуже різні. Один уособлює силу, другий – спритність. В обох важлива злагоджена робота всіх механізмів. Надскладні траси, неймовірна швидкість, точність управління, неймовірні стрибки – це точки перетину. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».